Cloud. The female committee of the 68, Kim Rams Cadbury. So coming first, Aka wearing red, coming from Switzerland. Number 6 of the British standing, number 4 of the world ranking, and number 3 of the Olympic standing, bronze medal in Dubai. Last year, please welcome Elena Kirichi. Друзі, повертаємося ми до Лісабону. Altis Arena вітає нас з вами у трансляції. Зараз будемо спостерігати за фіналом. Це жіночий куміте, категорія 68 кілограмів. Тут виступала наша Галя Мельник, яка зовсім трішечки не дійшла до бронзової нагороди. Вона дуже впевнено просувалася турнірною сіткою, дійшла до півфіналу, де не змогла подужати ось цю пані, що представляє Китай. Її звати Лі Гон. Вона здолала нашу Галю і таким чином пробилася до фіналу. А ось її опонентка Елена Кірічі зі Швейцарії. Це третій та четвертий номери рейтингу просто зараз. Принциповість цього протистояння неможливо виміряти жодним приладом. Річ у тім, що якщо Елена Кірічі здобуває перемогу сьогодні над своєю опоненткою, вона, в принципі, може заходити на сайти пошуки недорогих авіаквитків і там шукати собі вже квиточок до Токіо. Якщо ж ні, вона відтерміновує собі цей процес і все не так буде однозначно. Отож, ви розумієте, та наскільки важливою є ця дуель і для Елени Кірічі, і для Лі Гон. Та й насправді, я думаю, що зараз дуже так уважно за цим поєдинком стежить Галя Мельник, розуміючи, що попереду на неї чекає Париж, відбір, і ми дуже віримо в те, що внаслідок відбору вона буде змагатися на Олімпіаді проти однієї з цих панян. Тут оцінюють дії китаянки на 2 бали, як бачимо, принаймні по одному судді. Ось так просто, невимушено. Видно, що десь трішки проспала Елена Кірічі ось цей епізод. І таким чином рахунок 2-0. Перевага Сенчо на боці Лі Гон. Нагадаю, що саме вона є кривницею нашої Галі Мельник. Тут, власне, і перше попередження по другій лінії Чукоку за захвати своєї опонентки. В принципі, двобій тільки розпочинається, усі пристрасті ще попереду. Ну, бачимо, що обидві дуже такі заряджені. Тут абсолютно заслужений бал китайської спортсменки. Як на мене, трішечки не прокинулася на цю дуель Елена Кірічі, що показують перші 47 секунд цього протистояння, тому що, ну, просто проспала. Там не було якихось надзвичайних тактичних чи грамотних дій у виконанні китаянки. Там є, так розумію, претензія на перевищення контакту. Зараз суддя дивиться в очі швейцарці для того, аби збагнути, чи все з нею гаразд. І тому перше попередження по першій лінії Чукоку. І бал не буде нараховано, тому що у карате дуже потрібно завдавати удари ще й з правильною силою, тому що контакт є, але він обмежений. Власне, китаянка перевищила контакт, що помітив суддя. І через це вона отримала Чукоку, але одразу після цього вона отримує ще 2 бали за ту ж саму зброю. Це точний удар ногою по тулубу. І тут як блискавично намагалася вдати цього пострілу китаянка, але трішки не втрималася на ногах. Але от щодо видовищності цих дій, питань бути не може жодних. Будемо дивитися відеоповтор, адже китайська сторона зробила запит на те, аби подивитися останній епізод іще раз. Є там претензії на 3 бали, я так розумію, що все ж таки в падінні десь дістала Лі Гон свою опонентку. Дивимося. А може і дістала? Можливо. Спершу так здалося, ніби пролетіла там нога трішки повз Елену Кірічі, але от зараз я би не був таким категоричним. Ну, динаміка шикарна, насправді, цього поєдинку. Особливо того, що стосується дії китайської спортсменки. Зрозуміло, що Галі було непросто у поєдинку з
такою маститою опоненткою. І тут нам не продемонстрували. Я кажу, 0-7! 0-7! Друзі, китаянка за крок від дострокової перемоги. І це зробить багато проблем Елені Кірічі на чемпіонаті Європи, де тепер їй точно треба буде здобувати очки для того, аби все ж таки претендувати на пряме потрапляння на Олімпіаду, для того, аби в перспективі все ж таки обігнати китаянку Гон Лі. Але сьогодні Гон Лі, ну, просто безгрішно. Особливо це дивно звучить в контексті сьогоднішнього свята, ну менше з тим. Рахунок 10-0. 10-0. Ну, слухайте, просто характер на рівні великої китайської стіни, ні китайську стіну не здолає нічого, ні, по-моєму, Лі Гон сьогодні ніхто і ніщо не змогли подолати. Якісний виступ спортсменки з Китаю приносить їй блискавичну перемогу задовго до кінця часу із рахунком 10-0. Here we go, this one of the highlights of her bout.